25 січня в соціальних мережах з'явилась інформація про те, що, цитую, «в Черкаську область звозять сміття зі Львова. Прошу усіх уманчан і взагалі черкащан негайно повідомляти». Уманський полігон твердих побутових відходів також знаходиться на території Черкаської області. Тож знімальна група телекомпанії «Умань» звернулась до директора комунального підприємства «Комунальник» Володимира Осауленка за підтвердженням або спростуванням цієї інформації. Ну, в даний час ми знаходимося з вами на Уманському полігоні твердих побутових відходів. Хочу вам сказати, що ніхто ніякого сміття ні з яких районів до нас не завозить, тому що в нас охрана круглосуточна, і фотофіксація є при в'їзді на полігон, і охрана попереджена про суворо попереджена про звільнення, не дай Бог, якесь буде завезено сюди сміття, поки в нас не було. Так що це хочу спростувати оце. Оце твердження про неправдиве твердження про завезення сміття з львовських регіонів чи з інших регіонів навіть. Щомісяця Уманський полігон твердих побутових відходів приймає в середньому 4,5 тисячі метрів кубічних сміття. Аби зменшити навантаження на сміттєзвалище, влітку 2016 року було відкрито сортувальну лінію, яка наразі працює в тестовому режимі. А якщо врахувати, що полігон експлуатується з 1944 року, то, за словами фахівців, фізично немає можливості приймати сміття з інших місць. Процедура сама зараз у нас, який завозить побутові відходи, який є договор з нами, і він завозить сюди сміття. Мешканці міста, які закупляють талони в нас на вивезення твердих побутових відходів, теж приватні підприємства, і приватні, і всякі і комерційні, і всі різні підприємства. Всі, які заключили договір і взяли талон на вивезення побутових відходів. У нас сміття в даний час не збільшилося. Кількість те, що в нас завозилося півроку назад, рік назад, та сама кількість побутових відходів. У нас нема що завозити, чогось сміття, нас свого вистачає. Тому що в нас полігон так вже переповнений, хоч би ми своє могли ще де тут розмістити. Розповсюдження подібної інформації, каже Володимир Кіндратович, не допомагає у вирішенні проблем уманського сміттєзвалища, як і провокаційні дії, які періодично трапляються. Є бажаючі, бажаючи допомагати, так як минулого року, десь в серпні-вересні місяці, був підпал на полігоні, що ми тут тушили їх чуть не неділю. Це теж, мешканці місця подумають, з якою це метою це воно робиться, чи воно для лучшого, чи для хужого це воно робиться, це все. Разом з тим, в інформації з соціальних мереж претензії висловлені до конкретної особи – Олександра Штангея. Його позиція офіційно далі. Щодо ситуації, яка, будемо говорити, склалася по поводу сміттєзвалища, що я нібито возю в Черкаську область сміття зі Львова, це повна брехня. Мені дуже, звісно, цікаво, куди це я возю це сміття. Дійсно, в Умані також була складна ситуація із сміттям. Було, місто, будемо так говорити, не потопало, але було дуже багато сміття по місту. На даний час ця ситуація вирівнялася. Дійсно, наше місто стало набагато чистіше. Відповідно, там зробили нову сортувальну лінію. Вона, є ще, вона працює поки в тестовому режимі, але все-таки вже є якісь напрацювання. Будемо так говорити, я ще при Юрію Івановичу, коли був мер Бодров, завжди на це звертав, на сміття, ми з ними спілкувались, тоді я приходив, робив зауваження. Дійсно, сміттєзвалище в Умані, воно і горіло, і все. Також була складна ситуація, але на даний час, завдяки і Володимировичу, це меру, і все, ситуація змінилась і покращилась. А щодо завезення сміття зі Львова, то це можна подивитись, чи є воно там, чи його там немає. Телекомпанія «Умань» буде і надалі слідкувати за розвитком подій та інформувати глядачів щодо ситуації з уманським сміттєзвалищем.